Незалежність – це життя. Життя в країні, в якій кожний із нас пишається тим, що ми українці. Незалежність – це боротьба, що триває і нині. Адже ми обов'язково переможемо, тому що світло перемагає темряву. Що ж таке незалежність для компанії «Макош»? А що для тебе незалежність? Це воля. В кожній людині живе незалежність. Якщо ми незалежні, значить ми вільні. Маєш дуже гарну вишиванку. Дякую. Це свобода вибору. Для українців свобода і гідність завжди були основними цінностями. А що для тебе незалежність? Це солов'їна українська мова. Право відкрито захоплюватись рідною мовою, розмовляти нею і чути у відповідь. Любімо мову українську, як солов'їний красний спів. Спілкуємось нею повсякденні, щоб не забути сутність слів. Це мужність українців та гордість за героїв, що оберігають наш спокійний сон. Це щоденна наполеглива праця кожного з нас, аби рости, розвиватися та ставати кращими день за днем. Це право брати участь у формуванні суспільства, про яке ми мріємо, аби бути щасливим та реалізованим у рідній Україні. Це віра в краще майбутнє, бо мирне небо та високий рівень життя – основа квітучої держави. Це серпневе блакитне небо і жовто-гарячі поля, що зливаються в символ свободи і праці. Українці і україночки, а що для вас означає незалежність нашої України?